Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. І зараз перед собою ви бачите гудзик, про який я розповідала в своєму останньому влоговому відео. Прикладала вам там фотографії. Якщо ви не дивились це відео, можна подивитись, якщо вам цікаво. Так от, всередині оця вставочка, як ми з'ясували з пані Наталею, целулоїдна. Бачите, як вона деформована. Сподіваюсь, вам камера передає, а не зглажує. Я вам покручу. Але гудзик доволі цікавий. Ще раз при нагоді хочу подякувати пані Лесі за такий чудовий подарунок. Ось бачите, так він виглядає зі зворотнього боку. Це десь початок ХХ століття, я так думаю. Бо я вам тоді просто розповідала, фотографії приклала. Так, а ще я маю ось такий гудзик. Думаю, що він так само з целулоїду. Роки, звичайно, пізніші, друга половина ХХ століття. На жаль, по гудзикам так складно, не можна більш точніше сказати. Ось бачите, він так з двох шарів. Ось такий дуже гарний. Ось такі гудзики з целулоїду маю. Так, а тепер у нас буде розпаковочка. Отримала я від пані Наталі подарунки. Так, хто дивиться мене вперше, пані Наталя, це моя тепер коліжанка. Вона так само почала колекціонувати гудзики. А до цього пані Наталя виробляла авторські прикраси. Вона дизайнер. Десь тут буде посилання на її інстаграм. Виходило відео на тижні. Десь, не знаю, в який день вийде це відео, тому не можу точно сказати. Відео називалось «Авторські дизайнерські гудзики», якось так. Дуже-дуже раджу. Я дуже була здивована, пані Наталя придумала старі гудзики, просто обтягнені тканиною, тканина вже зіпсувалась, вона придумала зробити з них набірні. Дуже гарні, я знаю, що тут вони мають бути. Вона просто прислала мені відео, аби мене порадувати, оскільки я хворіла, аби я відволіклась. Але я вирішила, я спитала дозволу і вирішила вам показати ті гудзики. Тому що, ну, знаєте, творча людина от придумала навіть зробити такі гарні гудзики. Хочу сказати, що їх можна носити зараз в одязі, в кардиганах, наприклад, в якихось жилетах, піджаках з такої більш товстої тканини. Можна використовувати як пришивні брошки, але їх можна використовувати насамперед саме як гудзики. Так, я тут коробочку розкрила, щоб не займати ваш час. Так, лист будемо читати особисто. Так, ой, дякую, пані Наталя. Так, будемо, дівчата, зараз... А, і хлопці, перепрошую, бо знаю, що дивляться і хлопці. Як же без смаколиків нікуди. Так. Так, що перше подивимось? Те, що легше відкривається, так? Ну, вже трошки пошуршим. Перепрошую. Так. Ой, ой, щось пані Наталя дуже багато наприсилала. Ой-ой-ой. Так, мабуть, вмощуйтесь гарненько, або зупиняйте на паузу, йдіть робіть чай, каву, беріть щось смачненьке. Бо гудзики різні, гудзики цікаві, будемо зараз з вами все по порядку розглядати. Деякі гудзики так само бачу перше. Пані Наталя мене не попереджала.
Хочу сказати, що я ж про існування деяких гудзиків не знала. Так, що це у нас таке? Це пластик. Ой, я перепрошую, намагаюсь, я ж їх бачу вперше, намагаюсь розгледіти разом з вами. Ну, це однозначно Європа. Правильно, якісь старенькі ось такі гудзики. Цікаві дуже. Так, будемо шукати інформацію. Можливо, пані Наталя там щось і написала в листі. Так, далі. Ось такі гудзики. Схожі я маю, але іншого кольору. Вони такі дивні, ці гудзики. Вони формовані. Ви знаєте, що на Віоліті зараз такі гудзики продаються в блакитному кольорі. Якщо знайду, так само прикріплю вам тут фотографію. І хочуть за них щось 700 гривень. Ну, я не знаю, чи вони того варті. Вони, бачите, ось вони Перепрошую, знову вилізла з кадру. От, вони формовані. Можливо, це було якесь додаткове виробництво при якомусь склозаводі, бо їх на території бувшого Радянського Союзу дуже багато. От, дуже дякую, пані Наталя, бо таких я не маю біленьких. Так. Так, я вже бачу гудзик, про який ми розмовляли. Да, мовчу. Ой. Ой, пані Наталя. Дивіться, це що, це таких півничок у мій курничочок. Ой, який манюсінький. Дякую. Дякую, пані Наталя, де ви його знайшли? Так-таке. Це найменший півник в моєму курнику. Дивіться, яка крихіточка, як вам з гудзиком. Дивіться. Дякую, пані Наталя. Ви мене здивували і порадували. Так, поставимо, щоб, чи покладемо, щоб його було видно. Півника цього. Так. Давайте оцей гудзичок пізніше розглянемо, добре? Хай він отут збоку трошки полежить. Я так підозрюю, що оце гудзики ручної роботи пані Наталі. Так, бачите, як запакує. Ой, пані Наталя. Так, хто не бачив, дуже щиро пропоную подивитись відео, там набагато більше. Як на мене, це просто витвори мистецтва. Ось дивіться, це літо. Я тут нещодавно казала, що хочеться весни. Ви подивіться, яке літо, які барви, які... Давайте по одній, бо камера розфокусовується. Оскільки оцей гудзичок дістали перший. Ось дивіться, ось такий. Ось такий старий гудзик, звичайний, бачите, пластиковий, був обтягнутий якоюсь тканиною. І от, бачите, що значить творча людина. Цей гудзик, звичайно, можна пришити, от, можна два на кардиган, можна один, а інші знизу якісь потайні. І ось такий дизайнерський. Я настільки вражена, намагаюсь роздивитись метелик і квіти. Ну, ви знаєте, що я люблю просто сюжетність, а це, ну, це просто. Це просто якесь диво неймовірне. Бачите, на дротики зібрано квіточки. Дякую, пані Наталя, як мені приємно. Звичайно, такі гудзики заслуговують бути і в колекції, і заслуговують на використання в одязі. Кого зацікавило, зайдіть, будь ласка, на сторінку пані Наталі в Інстаграм. Диво дивне. Якщо чесно, пані Наталя, коли ви прислали... Мені цей так сподобався з квіткою одразу.
такий гарнющий. От скажіть. Розумієте, що раніше гудзики так само виготовляли свого роду дизайнери-ювеліри? Дивіться, яка авторська робота. Тому що ми звикли, що такі прикраси вже у нас тільки брошки, кліпси, підвіси. А гудзик ось такий. Боже, це щось неймовірне. Це щось просто неймовірне. Так, я не знаю, як вам там камера передає кольори. Бо щось мені тьмяно трошки, але я повмикала все освітлення, яке тільки можна, додаткове. Боже, я залипла на цьому гудзику. Це такі намистини, правильно, скляні. Дивіться, пані Наталя, як я вам вдячна. Це, ну, в мене просто нема слів. Краса неймовірна. Дивіться. Гарнющі. Так, перепрошую. Ну, да, ви знаєте, я залипаю, я нічого не можу з цим зробити. Так. І ось цей гудзик. Я дуже вдячна пані Наталі за те, що вона мені його подарувала. Гудзик доволі старий. Це десь 18-19 століття. Металевий гудзик. Так, вона мені казала, пані Наталя, що ніжка була втрачена. Вона спитала, чи хочу я, щоб вона її відреставрувала. Так, хочу. Я сказала, і вона приклеїла. От, але бачите, ось такий металевий гудзик. Оці всі вставки, вони стальні. Ой, щось камера, настільки воно блищить. Ось бачите, стальні вставки, ось такий тоненький, ось такі були гудзики. XVIII-XIX століття. Дуже рідкісний. Дуже дякую, пані Наталя. Мені дуже часто почали писати в коментарях, що люди навіть не уявляли, які були гудзики, які, що вони були ювелірні вироби, що вони були витвори мистецтва. Уявіть, скільки, яка кропітка робота. Ніби звичайний металевий гудзик, правильно? Але відлити кожну цю вставочку, закліпати її ось туди, розумієте? Ну, я вже не буду стверджувати, що там уже якесь 18-те, 19-те, так точно. Ой, щось мені здається, камера не фокусується, воно блищить, камера не фокусується. Так що ось таке у нас сьогодні гудзикове відео. Від старих, антикварних, до ось таких сучасних авторських робіт. Тож, при нагоді хочу подякувати всім моїм глядачам, тому що зазвичай гудзикові відео набирають не стільки багато, скільки барахольні відео. От, хочу подякувати вам за вашу увагу не стільки до мене, скільки до гудзиків. Я дуже рада, що ви подивились на них новими очима. Повірте, це раніше це були дорогі елітні прикраси. Звичайно, були гудзики більш звичайні, прості, тому що не всі могли дозволити собі їх як прикраси. Подивіться. Так, і посилання на інстаграм-сторінку пані Наталі буде, мабуть, в закріпленому коментарі під відео. Що ж, ще раз дякую пані Наталі, пані Леся за такі чудові подарунки. Дякую всім глядачам, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре.